У звичайній столичній багатоповерхівці вже 8 років живуть єноти. Їхній власник – ветеринар, і вони у нього домашні улюбленці. Про особливості поведінки цих тварин, їхню незвичайну вдачу і стосунки з людиною – в сюжеті Гліба Гаврилова. Віталій працює ветеринаром майже 30 років та вміє знаходити контакт з різними тваринами. Вдома в чоловіка завжди були улюбленці. Останні роки тримає лише єнотів. Для них облаштував окрему кімнату. Господар розповідає, ці тварини вимагають особливої уваги. Шкодять вони постійно, як проснулися. Жорик – справжній бешкетник, що лежить не на своєму місці, одразу ж поцупить або залізе куди не треба. Тому сам удома ніколи не залишається. По квартирі вони теж виходять і постійно щось іщуть. Навіть якщо ми і ситі, то щось іскати нам треба. Вони можуть плінтуса відрати, тому що під плінтусом завжди можна щось знайти. Можуть мебель розодрати, тому що там є дирочка, в дирочці треба поковырятися. Утім, відірвані плінтуси – ще півбіди. Були случаї, коли захожу в єнот, на плазмі катається. За характером єноти – егоїст. Жорик ледве висиджує на руках господарів. Сидіти на моїх колінах категорично відмовляється. Не буде слухняним навіть за щось смачненьке. Їдять полускуни, м'ясо, овочі та фрукти. Приходити до єнота без гостинця не можна. Тож зараз годуємо Жорика арахісом. Жорик до людей поступово звикає і вже грається з нашою знімальною групою. Ми й доні та коліна покусує неохоче, а якщо йому щось не сподобається, покаже свій характер. От йому срочно потрібно було зживати мило. Хоча я не знаю, з'їсть він його, не з'їсть, але забирали у нього з боєм. Щодня єнота так і тягне щось вкрасти. Жорик, не твоє, віддай. Що, відпусти, ногами відпустив. Та навіть з таким вибагливим характером, розповідає Віталій, Жорик приносить радість і дозволяє забути про всі труднощі. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал «Інтер».